Від Матея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважені. В тому часі один законовчитель приступив до Ісуса і спитав Його, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Він сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На цих двох заповідях стоять увесь закон і пророки». Коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Кажуть йому: «Давидів». Він до них мовить: «Як же Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив Господеві моєму: сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх». Коли отже Давид його називає Господом, як він може бути його сином? Ніхто не міг йому відповісти і слова, і від того дня ніхто не наважився більше його питати. Слава тобі, Господи, слава тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Євангельське слово, яке сьогодні є скероване до нас, показує нам розмову, а радше запитання книжників до Ісуса. Коли поглянути на подію, яка передувала цьому запитанню, бачимо іншу групу, яку називали садукеї, які також мали багато запитань до Христа, і вони питалися в нього на рахунок воскресіння. Коли говоримо про сьогоднішню групу людей, яких називаємо фарисеї, вони хотіли також запитати, але вони хотіли з насмішкою запитати Ісуса Христа, і навіть євангелист Матей підкреслює, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Коли поглянути на сторінки Старого Завіту, можемо побачити, що ізраїльський народ мав дуже багато різних законів, приписів, заповідей. І якщо їх всіх підрахувати, вийде понад 600 різних приписів, законів. І тут вони підходять до Христа із тим, власне, яка найбільша із тих всіх заповідей і тих законів. І Ісус Христос дуже влучно їм відповідає, що найперша і найбільша заповідь – це любити Бога всім серцем, всією душею, всіма мислями своїми. Але Ісус Христос додає ще другу заповідь. Каже: і любити ближнього. Любов до Бога і любов до ближнього – це є, немов би, наріжний камінь у будуванні християнської спільноти. Це і наріжний камінь у будуванні свого духовного особистого життя. Знаєте, у житті так складається, що багато людей є таке прислів'я, що знайомство все вирішує. І ми дуже добре знаємо, як і в Україні, так і зрештою в Сполучених Штатах, та людина, яка має певні якісь знайомства, їй добре ведеться у житті, тому що треба на якусь роботу попасти, ти маєш знайомого, тобі якось легше дійти. Як ти не маєш знайомого, тяжко тобі дійти до певних тих висот. Це прислів'я з однієї сторони є правдиве, з другої сторони є хибне, тому що не все у цьому житті
вирішують знайомство. І часто людина стає, немов би, перед певним бар'єром і бачить, а що з того? Знаю того, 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 але я не можу вирішити це чи інше питання. Ісус Христос через ці дві заповіді любові до Бога і до ближнього хоче показати, що знайомство з Богом ніколи не буде хибне. Це є то знайомство, яке ніколи не підведе людину. Американський богослов Роберт Кросбі, він написав одну книжку на 300 сторінок, і ця книжка називається «Ісус один любить». На тих 300 сторінках своєї книги він поділив, немов би, на 6 груп людей. І він хоче показати, як кожна із тих груп людей має відношення до Бога, як кожна із тих груп людей любить Бога. І він починає із тої першої групи людей, із натовпу, із тисячі людей, яких Ісус Христос зустрічав у своєму житті, де тисячі людей приходили для того, щоб почути Боже Слово, де приходили дуже часто із тої цікавості, тому що мали то запитання, а хто це такий, що проповідує, що зціляє, що допомагає бідним людям. Практично вони не мали жодних якихось таких особистих відносин із Богом, із Ісусом Христом, тому що приходили чисто з цікавості. Це є перша та група людей. Потім він звужує це число людей і наводить цю групу наступну, другу, 5 тисяч людей. Пригадуємо, що Ісус навчав, Ісус помагав людям, і ця група людей, вона вже була трошки ближча, немов би, до Ісуса, хоча їхні відносини із Ісусом Христом були, немов би, практичні. Пригадуєте собі розмноження хліба, розмноження риб. Люди мали певні якісь практичні міркування, тому що можна було прийти, можна було взяти той хліб, ті риби, але на цьому, немов би, їхня зустріч із Богом закінчувалася. Тому що вони хотіли тільки щось отримати від Ісуса. Наступна група людей, це є, він виокремлює групу 72. Ця група, власне, зародилась із натовпу, і саме ця група її називають цією більшою групою, немов би, апостолів, які допомагали Ісусу, які несли окреме служіння у християнській спільноті. І саме Кросбі, він каже, що ця група людей символізує тих людей, які несуть Ісуса до місця своєї праці, більше присвячують часу для свого духовного, глибшого життя з Богом. Четверту групу людей він називає групу 12 апостолів, які були найближчими помічниками Ісуса у його земному житті, які покинули своє життя, покинули свої маєтки і крокували слід в слід за Ісусом Христом. І були із ним до смерті на хресті і, знову ж таки, після воскресіння. П'ята група людей, він називає, зокрема, із тих 12 апостолів, 3 апостолів – Петра, Якова та Івана, які товаришили Ісусу в дуже такі важливі моменти його життя. Зокрема, саме ці 3 апостоли були, коли Господь переобразився перед ними. Саме ці 3 апостоли були ще в такі інші чудесні зцілення, де не були інші 12 апостолів, інші 9 апостолів. Знову ж таки, навіть серед тих, тої вузької групи, які ніби мали дуже тісні контакти з Ісусом Христом, бачимо, що 2 із 3 апостолів не було біля Христа. Залишився тільки один. І саме Роберт Кросбі 6-ту групу людей називає Івана. Апостола і євангелиста Івана одного, який був улюбленим учнем Ісуса Христа,
який, немов би, отримав спеціальне завдання біля Христа Господнього, де Господь передав свою матір Іванові. І врешті-решт Іван був одним із тих 12 учнів, який був біля Христа. Всі розбіглись, всі настрахались, всі переживали, можливо, навіть і за своє життя. Один апостол Іван із цією групою мироносець жінок залишився вірним Христові. Пригадуємо собі також історію із Євангелії, де мати синів Заведеєвих приходить до Ісуса і просить Ісуса за двох своїх синів, Якова та Івана. І звертається до Ісуса, щоб один був по правиці, а другий по лівиці у твоїй славі. Немов би хоче, щоб ці два її сини, які були апостолами, що були ближче Ісуса Христа. Але серед тих шести груп людей бачимо, що можна бути дуже близько Господа Бога. Зокрема, із групи 12 апостолів пам'ятаємо апостола Юду Іскаріотського, який був дуже близько Бога, який сидів за одним столом під час Тайної вечері, але зрадив Христа. Як би ми не були близько Бога, але ми завжди мусимо бути вірні Йому. В сьогоднішній Святій Євангелії, де ми читаємо про ці дві заповіді любові до Бога і до ближнього, Ісус заохочує кожного із нас бути близько Нього. Не тільки в церкві, де є маса людей, але, зокрема, чи то на місці своєї праці, чи то у своєму домі, де ми один на один можемо поспілкуватись з Богом, де ніхто нас не бачить, але бачить Бог. Нехай ці дві заповіді любові із сьогоднішнього Євангелія стануть для нас в черговий раз заохоченням до ще глибшого життя із Богом та своїми ближніми у любові. Амінь.